66. Що це сталося? Ми недавно, будемо так казати, наш солдат батальйону охорони отримав орден за мужність посмертно, солдат Єрьоменко. І от саме на цій машині наш цей солдат підірвався. І нам з зони проведення терористичної операції передали уламки цієї машини. Тому що там яка історія сталася. Вони наїхали на власах. То двері лишилися, оця кабіна, так як він загинув, от це дуже, ну, наприклад, для мене це дуже хвилюючий момент, тому що тут загинула людина, і от людини нема, але пам'ятка лишилася. І це увіковічнює не то, що назавжди, це пам'ять поколінь. Тобто це не просто кусок металу, це спогад, який, будемо так казати, завдяки Сергію Віталійовичу, матеріальні допомоги, які надав Сергій Віталійович, ми, розумієте, міська рада, ми це все ми маємо. І це лишиться на покоління. Тут далі так само можна прийти, от до нас 66, вам, як я цей людей.